Останні дні грудня завжди повертають нас у дитинство. Коли велика родина збирається разом, під ялинкою подарунки, а на душі відчуття різдвяного дива. Роки йдуть, ми дорослішаємо і тепер самі збираємо дітей і онуків за святковим столом. Але як і колись, з трепетом чекаємо півночі, щоб згадати бажання. В новому році я щиро бажаю всього звичайного щоденного щастя вдома і на роботі. Нехай ви і ваші рідні будуть здорові, а у сім'ях панує любов, повага і злагода. Всім, хто працює, зичу професійного розвитку, успіхів і впевненості тим, хто навчається. Щиро сподіваюся, що невдачі і розчарування залишаться в старому році, а новий принесе нам мир, перемоги і здійснення мрій. Щасливого нового року і Різдва!